Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найактуальніша інформація на цей час. Погорів на Хабарництві. Правоохоронці затримали командира роти однієї з військових частин Миколаївщини в момент отримання хабара. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Південного регіону. Досудове розслідування, що здійснюється слідчим управлінням Національної поліції в Миколаївській області, встановило, що капітан Збройних сил України вимагав та одержав від військовослужбовця неправомірну вигоду в сумі 2700 гривень за вирішення питання щодо звільнення солдата строкової служби з лав Збройних сил України. Офіцера затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії. І до подій на сході України. Ігноруючи мінські домовленості всупереч режиму припинення вогню, російсько-окупаційні війська понад 50 разів обстріляли позиції українських захисників. Ворог не гребає ані застосуванням важкої артилерії, ані поодинокими снайперськими обстрілами. Поминальні дні. В Авдіївці вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО. Саме тут, в запеклих боях за територіальну цілісність України, своїм життям заплатили наші захисники. Гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогонь вівся по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Кам'янки, Шахти Бутівка, Верхньоторецького, Пищевика, Широкиного та Гнутового. Крім цього, озброєння бойової машини піхоти ворог застосував по українських опорних пунктах поблизу Пісків і Талаківки. Оголені жінки, абстракції та побутові ситуації зображені на полотнах столичного художника Євгена Семенюка. Миколаївці мають змогу побачити роботи київського митця у галереї «Рів'єра». Тут відкрилась його персональна виставка «Не просто гра». Євген Семенюк малює з 4 років. Каже, з дитинства був хуліганом, тож і картини пише достатньо сміливі. Всі роботи виконані у напрямі постмодернізму – акрилом або олією. Я завжди казав, що мої роботи не за назвою та не в лоб треба розшифровувати, а треба шукати весь час другий та третій план, другий та третій сенс. Там є сенси. За першочерговою іронією ховаються дуже серйозні речі. Миколаївці одразу помітили, що роботи Євгена не схожі на картини місцевих художників. Та попри сміливі теми, полотна киянина прийшлись до вподоби відвідувачам галереї. Судячи по цим роботам, у нас жодного художника такого почерку немає. Тому що я вже давно зрозуміла, що у кожного художника є свій почерк. Враження веселі. Це сучасне мистецтво, і воно сприймається зовсім не так, як класику ми сприймаємо. Тому мені більшість речей подобається. Деякі дивишся, як хуліганство якесь художнє. У виставковому залі представлено 30 полотен. Переважна більшість – це нові роботи, але є й ті, яким вже 10 років. Виставка справила дуже гарне враження, дуже позитивні емоції, яскраві фарби. Раніше, на жаль, не була знайома з творчістю цього художника. Експонуватиметься виставка «Не просто гра» у галереї «Рів'єра» до 18 травня. Вхід до виставкового залу вільний. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 14 квітня у селі Баловне Миколаївської області відбулися традиційні змагання з мотокросу. Перегони на мотоциклах бездоріжжям відбулись в рамках другого етапу Кубку України UMA «Східний регіон». У змаганнях взяли участь як аматори, так і ветерани мотокросу. Спортсмени, які змагалися в різних категоріях, продемонстрували своє вміння керувати мотоциклом на спеціально підготовлених трасах. Вкотре мотогонщики показали відмінну підготовку, долаючи найскладніші ділянки траси. В умовах сухої і сприятливої погоди стан мототреку, за словами організаторів, був задовільним. А ось пилюка і гучний гуркіт моторів потужних сталевих коней стали невід'ємними супутниками цьогорічного мотокросу. По завершенні для гостей заходу влаштували шоу-програму. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.
Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову поступився черкаським «Мавпам». Ця поразка вдома стала для «Корабелів» третьою у півфінальній серії чемпіонату України. Як наслідок, підопічні Володимира Поляха припиняють боротьбу за золоті медалі. Після двох виїзних поразок гравці МБК «Миколаїв» не мали права на помилку. Команди розпочали поєдинок обережно, тому перша чверть вийшла не надто результативною – 16-12 на користь підопічних Поляха. Надалі команди обмінялися ривками, однак господарі майданчика втримали перевагу у рахунку до великої перерви – 37-32. Чекав, якщо чесно. Нам була потрібна така важка гра, тому що звикли останнім часом перемагати з великою різницею і великим рахунком. Сьогодні була та гра, і коли не летіло, і не виходило. Протягом третьої чверті черкаські «Мавпи» вирівнювали рахунок. Однак наприкінці ігрового відрізку миколаївці повернули собі перевагу у 2 очки. Остання чверть стала найменш результативною у матчі. Наприкінці поєдинку господарі поступалися 2 очками і володіли м'ячем. Однак під час атаки допустили втрату. Останній кидок у поєдинку вийшов неточним. У підсумку перемога гостей з рахунком 59-57. Сьогодні хлопці бились, щось виходило. Дякую всім за віддачу, все нормально. Гра до останньої секунди тримала глядачів у напрузі. Емоції зашкалюють. Важка гра, дуже важка. Ми знали, що буде набагато важче грати, ніж у вас. Зала їх підтримує, вони звикли до цих кошиків. Було дуже важко грати, але все-таки зібралися. Черкащани вперше у своїй історії зіграють у фіналі чемпіонату України. Миколаївці ж спробують перемогти у так званому втішному фіналі, аби завоювати бронзові нагороди. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була вся інформація на цей час, вже о 17:00. Почуйте більше від Тетяни Філіпової. А я з вами прощаюся, до побачення.